сьогодні йому слово. Два слова. І, по-перше, я хочу привітати пана Олега і всіх присутніх з цієї виставки, бо я вважаю, що це дуже велика подія для нашого міста. Побачити фотографії митця великої літери, митця фотографії. По-друге, я хотів би виразити благодарність бібліотеці, яка з радістю відізвалась нам нашу пропозицію і прийняла нас під своє, так скажемо, крило. Ну і я хочу всіх подякувати всіх, хто прийшов на цю виставку. І гадаю, що ви отримаєте насолоду від побаченого. Отак от. Слово Олегу Куцькому ми надамо вже всередині, чи ви скажете для загалу і тут два слова? А я скажу два слова, я запрошую туди на перегляд, там я, окрім цих фотографій, які ви побачите, я покажу вам ще цілу серію різних фотографій, які ви не, ну, ніколи не побачите, тому що це не виставковий зал, я не знаю, це не арсенал київський, де можна розмістити там тисячу фотографій. Це маленька виставкова зала, вона дійсно така тепла, дружелюбна і я інтимна, я б сказав. Так, інтимна, дійсно. Це для того, щоб тут інтимно спілкуватися. Біля фотографій, спокійно. А там ми з вами зможемо побачити фотографії інші, з інших подій, з інших міст, з інших, зовсім з інших. То запрошуємо на зустріч з майстром, так? Тому, бажаю, будь ласка, проходьте, кому цікаво, проходьте в той зал, там є стільці, можна посидіти спокійно. Єдине, що вина немає. Ще раз щось не записалося, тому я повторюю офіційно, що ми відкриваємо виставку Олега Куцького, і це величезна подія. Ми, як намагалися, робили таку хвилю цунамі інформаційну, і тому запросили на наш погляд найважливіших, найцінніших людей бібліотеки, які можуть оцінити і виставку. Поки вона вчора монтувалася, люди, які проходили, вони казали, що і душі, і тіло, і взагалі-то фотографії, які є і подивитися, і подумати, і насправді дійсно це перш за все розумна людина, яка розуміє, про що йде мова у справі фотографії. Персональні виставки Олега Куцького почалися з 95-го року, взагалі-то в фотографії він з 80-х років і працює, як він написав сам, Одеський порт з 80-го року, він працює в Одеському порту. Виставки з 95-го року, і на цей час не будемо рахувати, яка величезна кількість їх
Такі важливіші були в Одесі, і в Болгарії, і в Києві. І теж найцінніше нам для бібліотеки, це дуже важливо, сьогодні ми отримали подарунок «Довга дорога», Олег Куцький, фотоальбом, вибрані фотографії майстра. І я б хотіла ще прочитати, що він фотограф книг, це теж важливо для нас. Іздательство «Генуа Італія», 91-й рік, «Порти Одеса», я вас підміняю. Да, ви вже починаєте. Дякую дуже всім, я працювала на танцьорках таких. Ну, ще раз. Извините, я здесь буду, конечно, говорить на русском языке, мне будет проще. Почему? Потому что мы сейчас увидим фотографии, которые я делаю вообще-то в течение всей своей жизни. Я занимаюсь разными фотографиями, и, в общем-то, я по своей натуре я действительно фоторепортер. По своей натуре, по своему поведению, по своей жизни я фоторепортер, я фотографирую жизнь. Это фотография с выставки Саши Войбута, уже ушедшего от нас директора музея. Это вот, когда мы говорим о том, что ты видишь, мы должны видеть все. Мы должны этих женщину, мужчину и обнаженную женщину видеть против. Противопоставление этих двух совершенно разных вещей на выставке, на обычной выставке, в общем-то, вызывает интересные штучки. Дальше вы видите фотографию, которую я сделал в Ужгороде. Дождь, женщина с красным зонтиком, такая поздняя осень. Вот это вот фотография с улицы Жан-Грой. Ничего здесь нет искусственного, здесь все настоящее. Вот это наша жизнь. И вы видите настроение вот этой хмурой такой погоды и всего остального, и красный зонтик дает все-таки вам красный цвет, это дает надежду на что-то, на лучшее и все остальное. То есть я остаюсь все равно, вы знаете, я категорически противник там декоммунизации Маяковского, потому что гениальных поэтов во все времена, наверное, преследует, и у нас тоже преследует. Но его слова «любить всегда», «любить везде», «до дней последних бонзов» — это слова величайшего человека. Только великий человек мог сказать такие слова. И вот это вот как раз относится к моей фотографии в полной степени. Кто-то меня спрашивал нотарировал, можно ли фотографировать. Эта фотография под названием «Метель» получила, ну, я не знаю, сколько там, я не считаю, меня это не интересует. Получила множество наград на международных выставках. Это «Метель» на улице Левитана, угол Таирова. Чтобы никто не сомневался, что в любой точке города можно сфотографировать и сделать хорошую фотографию, которая потом будет знаменита на весь мир. Эти фотографии знамениты на весь мир. Эти фотографии в коллекции ФИАП, эти фотографии в музеях, там, где их только нет. Фотография, опять-таки, мы говорим о том, жизнь, не жизнь. Эта фотография была сделана случайно. Мы ехали с товарищем из Белороднестровского, мы ехали в Арциз. В Арциз или в Саратов, не помню. В Татарбунар. И вот мы по дороге встретили вот такую вот картинку. Вот это начало картинки, все это. Все. Мы ничем не можем помочь. Вот в этой Украине нету ни пожарной службы, ничего нету. Сделали администрацию, с города нету, ни пожарных машин, ничего, уже должны были бы быть. Вот это все неприглядность нашей жизни, неприглядность нашей власти, неприглядность отношения к людям, их жизни. Ведь, поверьте, это все вот так вот, как оно есть. Бабушка старая выскочила, там, видите, вся семья. Вот такая вот картина. Она тоже получила множество наград на международных выставках и до сих пор ездит, получает награды и так далее, и так далее. Но эти фотографии, это концентрированное отношение к людям. Нет, вот так и сделали. А чем я могу помочь? Стою вот рядом. Мне такие люди дуже сердобольные кричат, ты чего фотографуешь? И все. Помир бы чем?
ідіоти. Оте українське народонаселення, яке навіть не думає про це все, воно так і кричить. А то чого фотографують? Це квінтесенція цього. У мене ні води немає, ні водокачки, ні пожарної машини, нічого в мене немає, крім фотоапарата. Я хоч буду говорити про ці недоліки, оце і хоч чимось скажу. А скажіть, будь ласка, що я можу зробити ще чим? Нічого. Це біда. А біда людей в тому, що вони не думають своєю головою, що розуму немає. Ну, а це, бачите, це. А діти – це завжди світло, це завжди наша надія в голубих небесах, облаках. А ні, не думають, ні на чому. Це, бачите, такі імпресіоністичні картинки різні, які я роблю. Це також репортаж. І це також репортаж. Пішов на море, бачите, мінус там якийсь був 15-20 літр і все інше. І бачите, таке літнє кафе. Залишили таке все. І ось воно все обмерзло і все інше. Це пам'ятник нашому генералу Воронцову і встановлений храм. З цим храмом собор у нас на центральній площі, з цим собором була дуже цікава історія. Я питався, що В'ячеслава Чорновола, чи передадуть цей храм нашій українській церкві, але ні він не міг повпливати, тому що він не був ні президентом, ні ким, і так воно все. Це московський патріарх. Ну, це замальовка з Івано-Франківська, смішна така. А це, бачите, під час репортажу, я робив репортаж про випробування буксирів. І ось, бачите, під цей час я зробив такий от репортаж, ну, фотографію зробив. Дуже цікаво, це швартовка баржі з углем. Нам дуже цікаво, це для чого? В будь-якій ситуації можна завжди знайти щось цікаве, інтересне, яке буде викликати цікавість, яке буде говорити про цю подію. Якщо цього не було, цієї фотографії не було. Само собою. Оце якраз продовження цієї серії, про яку я тільки що говорив. Бачите, які різні речі, і як вони всі вони створюють. А це Одеса, це, звісно, одеські ютюби. Вони цікаві завжди, тому що там 14 суміш старого, нового, звичок одеситів різних і так далі, і так далі. Але всі ми ж міняємося, бачите. Це Потьомкінські сходи з прапором України. І хочете, не хочете, але Одеса все-таки це Україна. І про це вже багато говорили, і про це все багато молодці. Ну і тут, бачите, поряд стара Одеса, нова Одеса. Отраження в нових окнах, совершенно вже нових, такий старий балкон з цвітами, який вам типічна Одеса сьогоднішнього дня. Ну, цю роботу ви бачили там перед штормом, це також була, а це на Бахаті я фотографував захід сонця, перед інших світом. Ну, свою. Але мене там зробили святим і все інше. Я, в общем, тут є якісь такі персонально вигоди, мене про все. От такі смішні речі. Але вони не смішні, тому що це знаково, тому що ну, хто знав, що я приїду і там буде цей крест. Ніхто не знав, і я не знав. Розумієте? Треба бути готовим завжди до цього. Ну, а це теж, це з Бахати таке саме. І це Бахата вечірня, а це вона вже вранішня. Цікаве дуже місце, місце сили. Це з Словакії, це так. А це з Регенсбурга, бачите, це фотограф, його модель улюблена. На протиставлення такі речі я роблю. А це в нас в Одесі, бачите, сніг одинокий, пішохідний переход одинокий. І так далі, і так далі. Ну, це традиційна Одеса, тут вже дивуватися нема, чому більйо, диванник і обов'язково кошки. Без котів, без кота і жизни. Так. В общем, ну, це вокзал у время дождя, всі спішать, всі зайняті, тут все понятно. Ну, це і свято, звісно. Свято біля дюка, завжди біля дюка в нас різні свята, і ангели біля дюка літають різні. Тому такі речі.
А це я, бачите, на дегустації вина шапського, яке в нас дуже знамените і все інше. Воно знамените завжди було, але зараз воно отримало новий поштовх, новий хазяїн з Грузії, тому нові технології з'явили, все, і вина, звісно, дуже високої якості і все інше. А це на дегустації, де всі дегустатори з усієї України приїхали сюди дегустувати вино, пробувати вино і говорити про те, яке воно, чи якісне, чи не вино всі. Це якраз епізод цього. А це голуби купаються у нас у міському фонтані. Це все просто. Ну і пляж, звісно. Без пляжа Одеса жити не може, тому що пляж – це наше все. Хоча ми туди не ходимо, я був за все літо два рази. І то мене витягнула туди внучка. Онучка витягнула і все, сказала, дідулі, йдемо, мені охрана нужна. Ну, понятно, без охрани. Так що так. А море у нас різне. Ходжу на море, бачите, воно різне зовсім. Різні бувають. Різні, ну, по-різному все. Ну, і така. І така теж картинка. Тут будується, там руйнується, міняється життя, життя змінюється, змінюється на краще. Це знаменита історія. І також фотографія вже знаменита, вона отримала також дуже багато нагород на міжнародних конкурсах. Я ще одне скажу. На цій події було, ну, я знаю, ну, скільки там було, всі фотокореспонденти, всі телевізійні агенції з Одеси та з України прибіжали, коли цей Дельфі нещасний викинуло на берег біля пляжу. І все це було. Але єдине, я зробив таку фотографію. Ну чому це серед всіх тих фотокореспондентів? Це треба бачити. Це треба думати. І оця фотографія, вона вже облетіла весь світ і має нагороди і там, ну, у різних країнах світу і все інше. І розумієте, це спасіння людей, яких витягують з того Дельфі. Дельфі перекинути і все. Ну це все є. Чому не можна зробити таку фотографію іншим людям? Мене завжди це дивує, і я завжди говорю про те, що ну, треба не тільки бачити, що й розум треба бачити. Розумієте? Ну, ця фотографія також, це з цієї серії. А це вже такі замальовки одеського життя, які різні бувають. Полосата життя, це понятно. І, звісно, що наше життя, яке воно є. Бачите? Ну, це наше життя, це те, що я не показував там на виставці, не показую. Хоча є смішні епізоди, такі епізоди, різні епізоди. А це також наше татар-бінари на каналі. Оце Грузія, бачите, оце регулювальник. Регулюють, куди йти коровам, а куди не йти коровам. Це в Грузії було. А це Тіксі. Це я був в Тіксі, працював докером, був в командировці в Тіксі, і от вам полярне літо. Ця робота теж отримала множество наград на міжнародних виставках різних. В общем-то, ви бачите, це типічні дитячі забави, дитяче і все. А це Одеса, знову-таки, знову Одеса і знову привокзальна площа, дощ і все інше, і літаюча людина з дощем. Бачите, такі прості речі, також робота, яка отримала дуже багато нагород різних на виставках і все інше. Це побережжя нашого Чорного моря, це якраз теж наша Одеська область. Я в більшості своїй, я тут показую Одесу та Одеську область. Це все, бачите, Одеса і це все дівчинка на святі, Кагаузькому святі, це дівчинка Кагаузька. Це свято було на якомусь Болграді, не згадав. Ну, це, бачите, така посмішка щира, відкрита, відверта, як дитяча посмішка, вона ж завжди відверта. І вона дійсно така і є. І це ще діти з гусями, а це свято. Свято зі сльозами на очах, це проводи, це вивід радянських військ з Афганістану 15 февраля, це наші згадують тих дітей, які там залишились назавжди в Афгані. Вони залишились. Коли там загинули там ворогами. Ну, а це свято води в Одесі, як завжди. Ну, бачите, такі фонтанчики, все. А це вже свято
яке було тут. От, це була свадьба батька Махна, і оце все. Але знову таки, ми були там багато хто. Оця фотографія вже там і в Канаді, і там, де вона тільки не побувала на цих міжнародних виставках. Бачите, фотографія вийшла дуже жива. Вона жива насправді, вона життям дихає. Вона дихає посмішкою, вона дихає теплом та любов'ю. Оце і фотографія. Тому вона, фотографія, стала відомою. Фотографія стала відома не тому, що я зробив її, а тому, що вона жива. От і простий випадок. Ми були разом всі, багато нас фотографів з ним. Ну, це замальовки з нашого життя, морського, з мови морського життя, коли я працюю чи не працюю. Це з мовою такі, ви знаєте, безмятежність по-русски, так я не знаю, безтурботність. Це Одеса, Приморський бульвар, і це бички знамениті, про які я вже розказував. Це док, якого вже нема, судоремонтний завод, якого вже немає, якого вже не буде. Кому це заважало, я до цього часу не пам'ятаю. Кому заважав ЧМП наш, який був в Одесі, Чорноморське морське пароплавство, і яке продали Кучма, Кравчук і Анткомпані. А тепер ми їх славимо, говоримо, що кращих президентів за них не було. Я так. Там, хто там, Кравчук. Це ж не палацу, як побудував у Швейцарії, це ж хатинка для моєї матусі. І я завжди говорю, ну да, український народ сердобойний, це ж для він за матусю дуже хвилюється. Він палацу в Швейцарії побудував для своєї матусі. Слава йому, славімо його. Пишаємося нашим. А те, що ЧМП продано, те, що СРЗ немає, те, що немає промисловості, ну все, забули про це, ну все. А це... Бачите, остановка, станція комунізму називається. Ми зупинилися в комунізмі. Така, така справа. Станція комунізму. Ну, це іронічність виставки. Яка собі буде. Ну, ця фотографія була. Це, я цю фотографію спеціально включив. Це студент університету. Це десь 70-ті роки. Це я займаюся фотографією. Це я був на фотографії. В місті Цюрюпінське. Ось така фотографія з Цюрюпінського мені залишилась. Бачите, як пам'ять про ті часи, коли я був студентом біофакту. Ну, а це Одеський порт ввечері, ну, а це Київський Володимир. Ну, а це парусник «Гордість» Балтимора-2, який приходив в Одесу. Це точна копія тих парусників, кліперів, які воювали під час війни за незалежність Сполучених Штатів. Вони внесли дуже великий вагомий внесок в справу незалежності Сполучених Штатів від Королівства Великобританії. Вони, ці парусники, виграли війну з англійським флотом. І це було дуже-дуже якраз показово, тому що вони змусили Англію на морі відступити від Америки. І Америка виграла свою війну за незалежність. Це він був, а Балтимор – це наше поріднене місто, і вони були у нас. Ці фотографії, звісно, у Балтиморі є, там музеї, все. Ну, воно, це так, це історія. Ну, це Воробцовський маяк, я фотографував з вертольота для книги. Одеса, я фотографував, це пам'ять, знаєте, залишається. Ну і це наш, наше життя. Оце президент, дважди несудимий зек, уголовник, город наш. Оце поряд висить дві реклами. Я, це не композиція якась, яку я зробив фотошоп. Це спеціально для того, щоб люди розуміли, що ми голосуємо. Дивіться, який гарний зек. І не видно, що він зек. Но он ворюга, бандит і насильник. А дивіться, який гарний. Та ми ж віримо в нього. Ну, Кравчук же ж хатинку для матусі будував, який же він гарний. Ну, яке там ЧМП може бути? Які там, ну, подивіться, який гарний. Город наш. Це не я придумав. Рідні мої, це все життя наше. Які паралелі? Я тут провожу просто політінформацію. Теперь лев зимой в Одессе, а теперь наш любимый пляж
зимой Лонжерон с двумя шарами, знаменитое место. А это дверь Миши Ревы, которую построил. Он нашел вот старую дверь Миши. И он изумился, наш скульптор, известный тоже, очень серьезно известный автор, скульптор. Но он изумился, вот старая дверь, все, он сделал ее бронзовую, сделал все, поставил на берегу моря, и вот теперь она украшает. Теперь солнце восходит, и вы можете утром видеть через эту дверь солнце, и так далее, и так далее. В общем, она стала любимым туристическим объектом, и так далее, и так далее. То есть, все равно, в эти неприглядные часы, в эти тяжелые времена, когда страна порезана благодаря власти на тех, кто любит, тех, кто не любит, тех, кто ненавидит, там, те нацисты, те ватники, те антиватники, те вышиватники, те вообще какие-то сепаратисты, а те вообще какие-то непонятно кто. И вот в это время, вместо того, замість того, щоб гуртувати народ в одне ціле, а ця влада тільки робить, що ворожнечу. І оце в ці часи все одно знаходяться люди, які будуть творити світле, добре. І запам'ятайте, що таких людей більшість. Оце двері в Одесу. Я їх так називаю. Ну і, понятно, без таких зарисовок не буває. Це люди от, йдуть на пляж. Все нормально. Ну і це також ті речі, Друга світова війна і подвиги людей, які там були, вони виходили. Це також репортажний знімок, який я зробив, знову таки. На цьому дні дуже багато людей, фотографів, все. Але бачите, я один зробив, і ця робота також дуже відома в світі, вона в колекції Міжнародної федерації фотомистецтва. Вона має вже свою історію, має свій шлях в життя. А це дивно до Дня Незалежності, а це ще Київ, ще там пам'ятник Леніну стояв, бачите, це на Центральній площі. І бандурист Ціпий співав про нашу незалежність, і люди в Києві збиралися і слухали його. Потім вже і Леніна зняли, і все, але ця фотографія, не ця, трошки інша, була опублікована в тому журналі «Огоньок», де був редактором Коротич. Отак. І вона ілюструвала ця фотографія вірші Струса. Розумієте, це було для мене, я показував, що моя фотографія ілюструє вірші людини, яка загинула в концтаборі в радянському за свої політичні переконання. І от поєднання моєї фотографії для мене це була велика честь. Це насправді. Так що так історія буває. І от такі часи і такі люди. Ну, а це також наше життя. Бачите, для когось життя на 100% там, для нього. Але при всьому тому, дивіться, він же ж зняв свої там туфлі і положив вниз. Бачите, яка така ідилічна картинка. А ззаді там виглядає, видите, колесо Мерседеса. Все нормально, все. От таке наше життя. Ну, це знову Приморський бульвар, а це наш порт зимою, бачите. Це також берег моря зимою, щоб це все прості речі такі, бачите. А це, бачите, ця сльозинка, це відходи пана Фірташа. От є така знаменита людина, яка купила спочатку Ющенка, потім ще всіх інших. За рахунок газу, там на Рівненщині є комбінат «Азот», який належить Фірташу. Я просто не розумію, як може там сотні гектарів промисловості належати одній людині. Він що заробив там стільки грошей, щоб не купити. До цього часу я це зрозуміти не можу. Просто не можу зрозуміти, як і наше ЧМП, яке поїхало кудись. Сотні мільйонів, мільярди доларів. Оце відходи від того производства, Біле Гори, і там вода дещо раз зібралася, і там на ця рослинність і все. Сльоза, сльози землі. Ну, а так вони дуже красиві. Красивенько, так дивишся, умиляєшся, як будто сніжок, а на самом деле це якісь білі відходи производства. От так от, якщо дивитися на фотографії з інших сторін і не вдивлятися, то ми маємо. Ну, це кінець сезону в Одесі. Зібрали все. А це кофейня. Ну і як пам'ятно, Людмила Гурченко, яка виступає у нас на концерті,
на День Победы, на День Победы. 9 травня це вона виступає і співає пісні, сім'ї поточні. Оце, що б не говорили, і яка б там декомунізація не проходила, і змінити на сім'ї поточок, вичеркнути, взяти, як і Маяковського. Ну, тільки недолугі люди можуть так от відноситись до історії. Історія, мені говорив, я вже сьогодні говорив, у мене тесть був учитель історії. А пройшов він війну, починає від Львова, через Сталінград, через Будапешт і закінчив в Прагі. Тобто всю фронтову. Потім закінчив інститут, став директором школи, преподавав історію. Він сказав, Олег говорить, історія – це проститутка на службі у власті мужчин. Це говорив вам учитель історії. Щоб ви пам'яталися, це не виріжеш історію. Ніяким скальпелем. І люди в общем-то не виріжуть. Ви уйдете, ви будете безпам'ятні, ви будете ніким, як і тут же Янукович, як і те же Кучма. А вона станеться. Понимаете, вот и все. Просто. Не надо никаких зарисовок одесской жизни. Это, понятно, дети в полете и со собачкой, прогулки с собачкой. А это на парусный город из Балтимора, это наша одессита, была открыта экскурсия. Вот ходят все, и вот дети возле пушки. Забил заряд, я в пушку дула. Ну, теперь мы должны отличить, а где здесь манекены, а где здесь люди. Понимаете? Это наши мои любимые зарисовки разные, заумные, как тебе говорят. Да? Понятно. С юмором у нас все в порядке. Да тоже Одесса. Видите, как Одесса изменилась. Вот вид с моря, это практически не с поселка, как полство с Лузана. И теперь мы видим совершенно другой облик Одессы. Этих домов высоток не было ничего. Теперь уже там супер какой-то современный город. И он раньше у нас самая высокая точка, там это был собор установленный, краны, французский маяк, а теперь, видите, вот громадье такое нависает на море. Но, тем не менее, фотография, как фотография состоялась, и я, в общем-то, счастлив. Ну, а це молодь, яка обирала Януковича. Я вам відповідаю на всі запитання. Це молодь. Знову-таки, тут немає ніякого фотомонтажу. Немає ніякого там, як там у нас, це ще, сфотографовано це все ще на плівку. Це сфотографовано на, якщо говорити, то для нашого часу це зовсім дивина, якась фотоплівка, там проявка. Ніхто нічого не режисував. І я якраз із тих людей, які не займаються режисурою. А це якраз молодь, яка обрала Януковича, і не тільки вона, смісно. Ну, не тільки вона. Така ж молодь сиділа в ізбирательних комісіях, які отримали по 1000 баксів на карман, там крутили, вертіли, і так далі, і так далі. В результаті ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо війну, ми маємо Крим, ми маємо після того Порошенка Барига. Ми маємо зараз, я не знаю. А це краще повернутися до осені на Дерибасівській. Це в нас кафе на Дерибасівській. Бачите, як гарно, все спокійно. А це в нас осінь в Одесі. Бачите, ну, все спокійно, все гарно. І ми повинні так жити. Але у дворі завжди буде зла собака. Але зла собака вже з сучасним мистецтвом поєднана. Бачите, воно не просто так собі. Це ж сучасність. А це Воронцовський період, це ще теж 90-ті роки, коли я фотографував на пленку. Це знову таки от така абстрактна картинка, яка називається пілігрими. Пілігрими, тому що ви бачите, якісь от люди йдуть в халатах там строєм. А на самом деле це кусок льоду, замерзший на столі, який стоїть возле моря. Ну, це не падають такі капельки. В результаті ми маємо от таку от дуже інтересну картинку і по цвету дуже інтересну. Тобто от такі от речі, які ми завжди пропускаємо мимо своїх глаз, ну, не повинні. Це, понятно, Потемкінська лестниця і всякі там речі. Пушкіна ви бачили, там великі фотографії. І от початок моєї творчої діяльності з абстрактної фотографії. Це 80-ті роки, я працюю фотографом, а це метал посуд. Ніхто ж не додає. Це метал посуд. От вам і початок моєї абстрактні фотографії, іменно з цих фотографій починав.
с этого я начинал работу. Это дорога парк Ильича, это парк Ильича был когда-то. Вот такие вот зарисовки. Это понятно, в общем-то, рассказы старого рыбака называются. А це Олег Скрипка співає на юніста «Весна прийде». Ну, весна так і не прийшла. Для нього персонально прийшла. Він служив Януковичу, він служив Ющенко, він служив Петю Порошенко. Тому він не служив. Але служив віддано, гроші прийшли. От, весна прийшла. Все нормально. Розумієте, людина не може бути, міняти свої переконання, як носки через день. Розумієте, це панчохи міняєш, це туфлі можна поміняти один раз в рік, як по нашим змогам. Багаті люди можуть міняти туфлі два рази на день. Ну, я не можу. Я не, ну, не змінююся. Ну, це старий холостяк зарисовка, це все понятно. Тут уже все понятно сразу, а жінки сразу все заулибаються. Це в порту зарисовки для того. А це замальовка якраз, бачите, також це. Це зовсім, тут немає ні граму, як у нас дуже люблять говорити, фотошоп паскудний там і все інше. Ну, нас так люблять говорити. Бачите, тут скло через скло, відображення там, відзеркалення там і все інше. Але треба бачити цю картину своїм оком для того, щоб її сфотографувати. Так, треба володіти досконалу технікою, щоб сфотографувати цей момент. І там виноградник і все інше. Але це все в житті, не потрібно нам оці всякі хитромудрі речі видумувати, коли в житті такі є чудові моменти. Тому от такі от речі я завжди показую. Це через шкло, я йду на рейд з компанією там фотографувати, і через шкло там маленький шторм, там все, волна за. Захльостує все стекло, все, і от ми сидимо там в теплі і в уюті, і фотографію в явах такого пришестя. Різні бувають, різні настрої в морі, різні, бачите, ну все по-різному, ніколи не буває однаково. Це, бачите, такі шторми раніше, це ще плівка, це ще радянські часи. Зараз воно все змінилось, і бачите, оце ще дівчинка з собакою біля яхти, на якій ми там плавали по лиману. Ну, це з цією серією ми завершили. Зараз я просто вам покажу швидко. Постараюсь показати, тому що часу не хочу займати ваш час багато. Але я зараз вам покажу фотографії, серію фотографій, які я зробив. Вони знаходяться в музеї сучасного мистецтва. Це фотографії всі з радянських часів. Але я взяв старі газети. Ну, ви бачите, вирізки, там написано «Карл Маркс і сучасність, міжнародна научна конференція», там все, «Де лікарство существує». Бачите, я взяв те, що написано в пресі, і те, що насправді, воно все зовсім інше. Це протипоставлення. Бачите, «Теля їсть», газету «Слава хліба робить». І, звісно, слышали, читали, там поле соседа на чужое, там замкнет круг дефицита. В общем, Советский Союз полностью неприглядный такой. Вернуть верблюда в пустыню, и наш сбор урожая. Встречаем 1 мая, надежная смена села, и так далее, и так далее. То есть вот я специально брал такие фотографии, ну, полезные решения, и наш человек сидит в углу, выпил и отдыхает. Ну, Советська Україна, вона, видите, вже немає і 50 лет Советської України, нічого, і скорбь трудової України, впереді отчаяння, день вчорашній, день сьогоднішній. Коротше говоря, от вирізки з тих газет і нету Советської України. І де скорбь, а, ну і так далі, і так далі. Тобто, ну, цю фотографію у мене один колекціонер приобрів, і вона у нього висить. Живопись, конечно, коллекционирует, но эта фотография у него в кабинете висит. И мне очень приятно, что она висит там, в этом кабинете. То есть, что она нашла. Часть из этих фотографий, их у меня уже очень мало осталось, оригиналов в музее современного искусства, коллекционеров. То есть, эта серия фотографий разошлась, потому что она вот как
такая серия фотографий, она подчеркивает вот ту всю нищету духа Советского Союза, который был у нас, и который остался нам в спадок. Ну, бачите, самим собой. Человек, ну и так далее, видите. 1.5% внимания к этим людям и так далее, и так далее. В общем, что человек начинается с утра, короче. Ну и тут деловитость и прорыв к вершинам. Це все наша цивілізація. А це ми якраз роки перебудови на Дерибасовській. Ось така от картина була, дуже неприглядна. Дерибасовська вся розрушена. Страшне діло. І от ця фотографія, вона теж правда історії, істочник нашої сили. Наша сила – це єдина правда. Ми просто швиріняли, декомунізували, хоча ці слова они должны быть у каждого на лбу запечатлены руководителем, что правда истории все равно выйдет не скоро. И так далее, и так далее. Ну, вот и Ильич наш. Эта работа тоже в музее находится. И в нашей кабинете надо припомнить прошлое. Це я робив тоді, що коли не говорили про декомунізацію і все інше. Зрозумійте, це речі, що несокрушимий легендар, да? Ну і бачите, я в Одеському порту сфотографував таку трагічну картинку, коли людина лягла під поїзд. Він завершив своє життя. Це зупинка поїзда, тому що таке все. Мені випадково чи не випадково, так? Це все. Леонід Ільич Брежнєв – глибоке скопі планети. Планета Кінгути, взагалі. Ну і так далі. Таке. Ну, цю роботу ви бачили, вона прямо. А вона в музеї, вона в такому вигляді. Сам тріст, який може лопнути, не лопнути. Доклад генерального секретаря. Ну і от цікава фотографія, бачите, там внизу написано Леонід Суслов, а зверху вже краски написано Петр Первий. Ну, що вам говорити? Возвращення к правді? Биография частного лица от кабинета к кабинету и так далее. То есть здесь все построено на противопоставлении одного и другого. То, что было официальное, то, что было неофициальное. То есть вот такие вот вещи. Ну, это станция коммунизма, вам уже понятно, я уже показываю. Так что вот эта вот серия из 50 фотографий, их у меня практически уже не осталось, там у меня осталось немного, потому что они, в общем-то, уже у меня практически остались только копии, уже нет у меня. Ну и что я вам очень хотел бы показать, еще мои впечатления. Это интересно. Это снова. А здесь вот я применил способ фотомонтажа. Я взял старые советские плакаты, которые на стенах были нарисованы, и Чернобыль. Это Чернобыль. Это вот как раз Чернобыльская зона. То есть строили. В общем-то, надежды были. Это город, который Припять, который стал безлюдным. Ну, вот видите, на фоне людей я специально сделал, потому что он безлюдный, уже все. А люди там были, люди там живы, история там этих людей была. И эти вот дети, которые учились в этой школе, а на парте остались буквари еще с того времени и все остальное. И школьники с пионерскими галстуками. Я везде использовал только свои фотографии. У меня нет чужих заимствованных фотографий. Это все мои фотографии. То есть я свои фотографии монтировал с своими фотографиями. У меня нет никакого заимствования, чужого. Нет ничего. Я не ворую фотографии. Я всегда вспоминаю нашего бывшего голову Верховной Рады Литвин. Был такий у нас доктор исторических наук, який украл у канадського там одного доктора наук його статтю, то всі писали, ну плагіат, це ж не воровство було. Плагіат, ну плагіатом зайнявся, ну це ж не плагіат, ну як гарно звучить, плагіат, ну просто космонавт. А насправді це украв статтю і опублікував під своїм іменем, переклали з англійської на українську і опублікували. І він не вор, він не вор. Він же голова Верховної Ради, і він плагіатор. От бачите, яких ми людей вибираємо у владу. Я ж не говорю про гроші, я говорю про плагіат.
а ж скільки там грошей? Я не рахував, я не слідкую за цим. У мене всі фотографії мої. І тут порядку немає. Ну, це також з серії Чорнобиль. Покинуті всі ці. Ну, таке враження у мене було від Чорнобиля. Я в цьому році хочу поїхати туди ще раз, в серпні місяці, в вересні місяці. Якщо вийде так, ну, то поїду. Ну, і ще для того, щоб ви розуміли, в чому різниця, я хочу вам показати фотографії, які я зробив в Києві в 2004 році на Оранжевій революції, яку ми називаємо Оранжевою революцією. Це фотографія адміністрації гаранта, зрозуміло, будинок гаранта. А це, в мене вона, ця фотографія називається «Главком партії». Бачите, тут все зрозуміло. Люди, яких вигнали туди на пікет. А я не розумію, ви врачі, ви там учителя. А чому ви йдете туди, на цей пікет? Ви не підтримуєте цього зека. Ну чому ви йдете під цим синім? Я ж трусость і необ'єднаність. Профсоюз у нас профсоюз. Профсоюз би сказав би, попробую уволити вас. А вас профсоюзу нету. Розумієте, в чому справа? От такі люди і інші, і вони, врачі за партією. А це Майдан в Києві. Бачите, який Майдан був. Це видний Майдан. І що мене на той час дуже вразило, це була, ну, на мій погляд, це була єдине місце, де панувала любов. Цей Майдан в Києві в 2004 році, він був дійсно теплий, він був любовний, він був з любов'ю до інших людей. Там не було ворожнечі. І цей Майдан таки зробив те, що повинен був зробити, все-таки був третій тур. Юридично, не юридично, але зробили те, що повинні були зробити. І Ющенко виграв вибори, просто потім він продався і все інше. Бачите, гроші та посада, вони... Я не знаю, як би я був, бо якби у мене була велика посада. Я не знаю, яким би я був. Повірте мені, що я не знаю. Випробувані грошима та владою, а особливо безкарною владою, за яку не несуть ніякої відповідальності. Вона породжує зловживання, страшення. Ми це отримали. Тому я ж говорю за себе, я не знаю, яким би я був. Але я перш за все зробив би профспілки в Україні незалежні. Оце перш за все я зробив. В 90-ті роки, коли ми всі роз'єднувалися, коли ми всі там кричали, що ми такі будемо, ні, ну будемо такі. Помніте там ці плакати? Ми впереді Європи всієї по всім. І по маслам, і по яйцям, і по салу. Ми впереді планети всі. Пам'ятаєте, були такі нам готування до 1 грудня. Підготовка була. А я ходив тоді по Одеському порту з компанією своїх однодумців і умовляв всіх вступити в профсоюз, Міжнародний профсоюз транспортних роботників. Є такий ITF, три букви. ITF – це Міжнародний профсоюз транспортних працівників, який об'єднує собою докерів, моряків, водителів, дальнобойщиків і так далі, і так далі, по всьому миру. Це дуже серйозна профспілкова організація, дуже серйозна. А мене і моїх друзів всі докери теж посилали, теж на три букви. Нам хорошо з нашими совєтськими профсоюзами. Вони навіть не розуміли, що таке профсоюз і його роль, в общем-то, в обществі, в противопостоянні нашим рабовладельцям. Діло в тому, що навіть от ці рабовладельці наші українські об'єднали спілку, називається спілка роботодавців України. Я називаю спілка рабовласників України.
Тому що у нас нема профспілок, у нас нема захисту наших трудових прав, нема гарантій на нашу зарплату, нема гарантій підвищення зарплати і так далі. Ви бачите, всі добре вже вам по телевізору показують. Франція, забастовка жовтих жилетів і оранжевих жилетів. Ну, не зри, як не назви. Забастовка в Германії, забастовка в Америці, повищення зарплати, це все в Союзі. І коли там підвищується індекс споживчих цін на 5%, то тобі мінімум на 3% підвищується твою зарплату. Ну, щоб не робити. Це профспілки. А у нас де профспілки? Оце тому. Але це єдиний, ми знову звернулися з теми, це єдиний мирний був Майдан, насправді мирний. І він був з любов'ю. Він не був зі злістю, він був без злістю. Він такий був і залишився в мене в пам'яті. Це було щось надзвичайне для мене. Це було єднання духу, любові, відваги, всього, чого завгодно, допомоги, взаємодопомоги. Це таке було, ну, для мене ця неділя в Києві була як ковток свіжого повітря в цій затхлій атмосфері, особливо одесити, коли в нас кожен своє, кожен вигоду, кожен, ніхто не буде там. Загальний, це ні, це. Тебе на три букви пишуть. Пайте я втягнув. Знаєте, такі речі, це дуже важливо. Бачите, переходи, негри, там все інше, співають. Це все оранжева революція. Ці роботи з оранжевої революції отримали дуже багато нагород у цьому світі. Вони в колекціях, вони там і в книгах, і де завгодно. Ці роботи дуже знамениті. Що вам говорити? Це історія. Історія, ну, нашої країни, це ті кроки, які ми з вами разом зробили, ну це вже все. І оце адміністрація гаранта, бачите, і все інше, і люди зовсім інші. Бачите, та адміністрація, щити, там десь газові балони вже були приготовлені для того, щоб травитися. І люди. Ну, бачите, оце був такий Майдан у 4-му році. Він був зовсім інший, він не був злим, він був добрим. І я просто, щоб вам показати, до чого це все приводить, це 2 мая, це 2 травня в Одесі. Я розумію, що це символіка, дуже велика символіка. Прапор України лежить і там каміння ложить, бруківку ложить для того, щоб кидатися у вороги. Скажіть, будь ласка, хіба я ворог вам? Я маю свою власну думку. Ви маєте свої власні думки. Скажіть мені, будь ласка, хто з нас кому ворог? Чому ми маємо вбивати один одного? У мене немає відповіді на ці запитання. Якщо ви собі знайдете відповідь на такі запитання, то ви тоді будете щасливі. А я бачу, що наша влада, яка робить все для того, щоб нас всіх розділити, сепарірувати. А говорять, що сепаратісти в Донецьку. Сепарірувати, розділити нас по національності, по язику, по віроісповіданню, по нашим всім признакам. Це влада сепаратистів, а не. А це все якраз те, що 2 травня проходило в Одесі, тому що люди мають іншу думку, але замість того, щоб мирно вирішити всі шляхи розв'язання, люба, кожна проблема має можливість мирно розрішитися. Убивати для цього другого чоловіка нельзя. Понімається? А в результаті ми отримуємо такі от картинки. Понімається? От вам картина Одеського 2 мая, которое происходило, побоище, и которое непонятно. Я снова таки, как фотограф, как фоторепортер, меня спрашивают, а ты не боялся? Я боялся до первого щелчка, а дальше я работал. Дальше я, как нормальный человек, я дальше занимался своей работой. То есть у меня работа такая, вот у других работа. Водку наливать в магазине, а у меня работа вот такая. Ну такая, ну такой я. Вот я не боялся, хотя и стреляли, и все, и
в общем-то, ну, это жизнь такая. И здесь эта фотография тоже очень знаменитая во всем мире, она называется «Спасти человека». И вот эта фотография, она, понимаете, кому скажешь, что это одесситы, украинцы, которые, блин, за украинское государство спасают, там, русского, там, какого-то, пророссийского сепаратиста спасают. Вот они несут пророссийского, так сказать, ну, ватника или как его. Вот они несут его, потому что скорые помощи испугались проехать полкилометра к Дому профсоюза. Полкилометра проехать. Надо было полкилометра нести вот из-за тех елок, надо было найти какую-то дверь. Ни носилок, ничего ж нет. Нашли какую-то дверь, и вот на этой двери несут человека, который упал с четвертого этажа, несут к скорой помощи. А где же скорая помощь? Где эти вот, как клятвы Гиппократа, да, рубашку на себе, тельняшку на себе разорвать, я все отдам заради людей. Проехать полкилометра хотя бы по этой аллее, встать вот тут вот, чтобы они не бежали и не несли в самый конец. Понимаете, вот вам взаимоотношения людей, разных людей. А мы говорим, вот вам что обнажает фотография, когда в нее усматриваться. Вот за что эта фотография получила столько наград на международных выставках, потому что здесь есть глубина мысли и так далее, и так далее. Ну, говорят, двери, которые... И вот тоже притащили вот эту и спасают людей с этого дымящего дома. Кто поджег внутри дома профсоюзов эти горючие вещества, до сих пор неизвестно. Власти это очень выгодно. Власти очень выгодно оставить всех виноватыми. Одесситов виноватыми, всех виноватыми. Те говорят одно, один. А истины до сих пор нет. Говорят, ну, шутку, истина на дне бутылки. Сколько бы ты бутылок не выпил, истину ты не узнаешь, потому что кто поджег там, кто сделал внутри поджог, кто вот эти все вещи произвели, никто не знает. Я знаю единственное точно, что вот эти все поджоги нельзя было произвести с улицы, потому что на улице стоял я, фотографировал, ходил вокруг этого дома, и я знаю точно, что через эти окна и все остальное нельзя было поджечь подвал, нельзя было поджечь те горючие вещества, которые там были внутри. Никак не получалось. Это надо было изнутри сделать поджог. Понимаете, вот странности. Виноваты и виноваты те, виноваты те. А кто виноват, никого нет. Ни судебного процесса, все это фальшивка, все это, что они там говорят. В СБУ, еще одна фальшивая организация, в СБУ меня вызвали и там все. Я говорю, пожалуйста, все негативы, ну, все фотографии этого дня, я готов вам предоставить распоряжение. Ведь сейчас цифровая фотография, чем отличается, там дата поставлена на кондос, секунды даже. Я вам все отдам, все будете иметь, все будете рассматривать, все. Нет, вы потом поговорили со мной 2 години. И все, и прощали. Нікому це не потрібно. Повірте мені, якщо ці фотографії не потрібні, де люди щось роблять, там все хронологія. Ні, воно не потрібно. І от так, такі справи. Так що таке життя. Оце зовсім інший майдан. Звісно, перемога. Яка перемога? Сльози на очах. От так. Життя. Да. Танінг. Що це таке? Все, я завершу. Так і бить. Ну, я більше нічого не буду вам показувати. Ні, ну завершить якось логічно. Логічно? Тобі логічно. Завершимо на добрій ноті. Я зараз вам покажу дуже гарні фотографії гарного міста. Це Бордейов, Словакія. Тут були декілька моїх виставок. І ви зараз просто подивіться на як повинні жити. Справа в тому, що цьому місту більше 1000 років. Але воно залишилось містом. Ви бачите, і природне навколо нормально, все, нічого не змінилося, все дивляться за ним. Бачите, такі речі прості, дуже прості речі. Але люди, коли люблять свою країну, то вони роблять ось такі речі. А це моя виставка в Бордейові. Але це мур замку, який більше там 600 років. На цьому
Минулі на цій фортеці зробили виставочну площу. Це спеціальні рами для того, щоб фотографії не замикали. Це спеціальні рами. І ось бачите, така от. Це замальовки такі. З виставки з моєї. Ну і саме місто Бордейов. Люди. Люди дуже дружелюбні, дуже люблять Україну. Це ж таке. Вони до українців до нас відносяться з великою теплотою та повагою. Я не знаю, звідки це вийшло і чому це так, але я за скільки разів перебування вже в Словакії, в Польщі, я відчув на собі їхню любов до нас, до України. І вони приїжджають до нас, і в Одесу вони приїхали до мене в гості. Я їх приймав, приїхало 12 чоловік, залишили всі свої машини в Ужгороді, сіли на поїзд і приїхали. Поїздом Ужгород-Одеса, приїхали. Ну, цікаво було дуже, тому що ці люди, вони дійсно щирі. І я їх розумію, тому що я знаю українську мову, і є щось таке подібне, ми розмовляємо, досить добре розуміємо. Оце місто, це, бачите, ну, лялька якась. Але оце башня, а внизу цієї башні є бар. І в цьому цей бар вже 600 років на одному і тому самому місці. Там збираються всі фотографи. Оце якраз це вежа якраз від цього внизу там кафе, бар. І оце все воно до цього часу функціонує. Той бар функціонує 600 років. І з місця не зрушилось. І війна була Друга світова, і Перша світова, і прокотилися. Але ви подивіться на цю площу, на ці будиночки, на це все. Так, зверху це все, ну, все старовинне, але там всередині все перероблено, вже металопластик, вже все, електропроводка зовсім інша, вже зовсім інше все, сучасне. Вони все роблять для того, щоб тобі було цивілізовано, можна було жити. Але ще дуже цікава була подробиця, один із моїх знайомих, він якраз купив собі квартиру в цьому районі, в старому районі міста, і він говорив мені, ні, Олю, у нас процент на недвіжимость, говорить, розстрочка, ну, кредит, 1%. 1%. Это много. Потому что на машины, говорить, это движимая недвіжимость. 2%. Я говорю, да, говорю, моя дочь платит 30%, говорю, кредита за квартиру, а ты говоришь мне про недвижимость. Я потом дома как рассказал, тут сидели, пиво пили, я рассказывал. Они сразу сказали, надо ехать сюда. Так что вот так, бачите, вот это разница между нами. У нас не умеют ничего, у нас тільки ж продавати, ну что, где экономика наша? Нема. А экономика наша на чем? Вкрав продав, вкрав продав, вкрав продав, о, все. И в тюрьму не сел. А, извините, вы забыли то. Тебе все вилазні. І тебе за нічого не було. Оце те, що оце на згадку таке гарне місто, дуже тепле, душевне. Для мене це як був ковток свіжого повітря, побачити такі речі і відчути їх на собі, що можна жити іншим життям. Але в них промисловість працює в словах. Промисловість працює на всю, там одна із кращих економік зараз в Західній Європі. От вам і питання про те, кого ми вибираємо у владу. Я вам показував красивого зека, красивішого зека. Я вам показую. А якщо ви хочете мені стримувати, бачите, мене вже фінал. Оце от такий таймінг, сказали. Я вам міг би ще дуже багато розказувати, тому що це все, знаєте, як фотографа, і окрім того, це є те, що я називаю моїм життям дійсно. Це моє життя. І це моє життя, яке я прожив. Я не скиглю. Коли в Одеському порту треба було носити мішки по 104 кілограми, я до цього часу їх відчуваю. Коли піду в туалет. Ну, 104 кілограми мішок у вас на плечі хто-небудь коли-небудь був? 104.
А до этого было 113, но в Советском Союзе очень большое внимание давали этому защите труда и безопасности. Сказали, 113 кубинский сахар – это много, надо меньше. И сделали 104. Вместо 113 я 113 не застал. На мои плечи 113 не ложились. Но 104 – это были первые мешки с сахаром, которые оказались на мне в Одесском порту. Я попал первым в свою рабочую смену на мешки с сахаром кубинским. 104 килограмма. Мне надо было вагон занести. Для того, чтобы заработать 10 рублей, надо было 3 вагона с сахаром загрузить. Загрузить вручную. И ты должен был 104 килограмма на себе занести и бросить на 6-й, на 7-й ряд. Это выше меня. До сих пор чувствую. Так что, когда мне старые докеры говорили, что ты почувствуешь потом, пока ты молод, ты ничего не чувствуешь. Рабский труд был, и мы рабами остались. Потому что, когда ты прочитаешь Джека Лондона и как становились профсоюзом Соединенных Штатов, ты понимаешь, что профсоюз – это не вопрос. Я хочу вам подякувати від імені присутніх і тих, хто за таймінгом трошки мішав за ніж, ті, хто буде слідкувати. Я вважаю, що ще, якщо є хто хоче залишитися, ми бачимо, що відкрита людина, який готовий до спілкування. Діалог. То продовжуємо. Поліція діалогу. А взагалі-то запросимо запрошувати ваших знайомих на виставку переглядати, передивлятися. І, до речі, наступна виставка в цьому залі – це виставка «Живопис собаки». Ну, бачите, я якраз дуже в вересні, якщо запитати, чи забирати, чи просто… Забирати, приїду. Так, то якраз ми на виставку. Будь ласка, так. Ну, я вже хотів би подякувати, що привезли нам за свою виставку, свій мастер-клас, коли ви демонстрували. І головне, що хотів би попросити тут присутніх, тих, хто ще залишився, якщо вам не буде складно, то там на вході, на столику, є зошит, куди можна писати своє враження про побачення, про почути. Дякуємо всім. Дякую. Щиро дякую вам за те, що ви так терпляче мене визнали. Я вибачаюсь тут.